Вітаю в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі про таке. Своє 88-річчя відсвяткувала Миколаївська обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України». В інклюзивно-ресурсних центрах області встановили сучасне інтерактивне обладнання. Вчора своє 88-річчя відсвяткувала обласна організація фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України». 102 учні організації з 8 видів спорту посвячено у «Динамівці». Грибля на байдарках і каное, вольна боротьба. Веслування на байдарках і каное, вільна боротьба, самбо, дзюдо, академічне веслування, карате, фехтування. Ельвіра Пономаренко 4 місяці займається стрільбою. Говорить, що в майбутньому хоче працювати в поліції, тому обрала цей вид спорту. Ну, це взагалі найскладніший вид спорту. Тому що там треба старанно тренуватися і не знижувати планку. Ні в якому разі пістолет не можна ні в кого направляти. Стріляти тільки в мішень. Тримати поруч з собою заради безпеки. Заради безпеки. Максим Бас 4 роки займається дзюдо. Говорить, почав займатися дзюдо для самооборони. Їздив усією Україною. У мене більше 20 медалей вже. Я зайняв в Очакові 2 місце на чемпіонаті України по нібою. На заході був присутній колишній вихованець фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» Антон Холязников. Згадує, як починалася його спортивна кар'єра. Сам когда-то участвував в такому мероприятии. Сам колись брав участь в такому заході. Досі є значок. Отримував карточку та значок. Динамовець з перших днів тренувань. І до цього часу є членом організації «Динамо». Нинішнє время є членом общества «Динамо». За 88 років існування із Миколаївської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України» випустилися 26 заслужених майстрів спорту, 30 майстрів спорту міжнародного класу, більше 200 майстрів спорту та 15 учасників та призерів Олімпійських ігор. Вікторія Андрушків, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках реалізації національного проєкту «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації» Департаментом освіти і науки Миколаївської облдержадміністрації закуплено і розпочато встановлення сучасного інтерактивного обладнання в інклюзивно-ресурсних центрах області. Обладнання встановлено у комунальному закладі «Інклюзивно-ресурсний центр Снігурівської районної ради». Фахівці центру надаватимуть комплексну психологічно-педагогічну оцінку розвитку дітей, а також допомагатимуть їх соціальній адаптації та забезпечуватимуть методичний, психологічний, логопедичний супровід дітей з особливими освітніми потребами віком від 2 до 18 років. Нагадаємо, що в травні 2018 року Миколаївщина приєдналась до загальнодержавного проєкту по створенню інклюзивного середовища, який реалізується за ініціативи Марини Порошенко і за підтримки фонду Порошенко «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації». В рамках вищезгаданого проєкту на Миколаївщині було створено 18 інклюзивно-ресурсних центрів. Це була остання інформація випуску. Ми продовжуємо спостерігати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. А я передаю слово у студію «Нового дня».